У Черкасах не страхуватимуть медиків через брак грошей. Про це на сесії сказав директор міського департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчаковський. За його словами, страховка на одного медика коштує близько 2000 гривень на рік, а в Черкасах медичного персоналу – 3,5 тисячі. І потрібних коштів на їхнє страхування у бюджеті немає.